Вітаю вас на криптосайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні 21 червня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був теж невдалим. Я вже бачив розвернення, але курс доволі потужно вчора сходив наверх. Що я думаю може бути далі, пояснюю на денному графіку. Я бачив рух в цьому коридорі і приблизно таку конструкцію. Але біткоін вчора і сьогодні продовжує, сходив наверх і перетнув, на мій погляд, важливі лінії. Якщо ми розкриємо трохи більше, подивимось тут. Дивіться, ця фаза була доволі активною і в неї може курс, на мій погляд, зайти. І коливатись вже в цій зоні 27-28,5. Чому я ставлю червону стрілку вниз і ставлю на зниження? За даними індикатора Stochastic, бачите, вчора ще було все схоже на те, що рух іде наверх, а сьогодні, дивіться, синя лінія вже почала розвертатись. Схожа ситуація була і минулої фази. Курс зайшов у зону перекупленості, за даними індикатора Stochastic. І таких зон було багато, і коли навіть зайшов курс в оцей коридор, також була схожа ситуація. Після чого він тут коливався, була невелика корекція і ще потужне зростання. Тому я бачу корекцію, принаймні зверху цього діапазону, і рух по стандарту вниз діапазону вверх, за даними індикатору Stochastic. Технічні індикатори ковзані Strong Buy, осцилятори також в режимі покупки, і сумарний індикатор у відсотковому відношенні. Тільки один зараз продає, 8 дивляться збоку і 17 людей купують біткоін. Зміна курсу і надалі приводить до зміни домінації наверх, тобто домінація біткоїну зростає. Ще більш потужніше знижається домінація USDT. Все в рамках моєго розуміння. USDT переливається в біткоін. І триває потужний біткоін-сезон. Альткоїни почали трохи за ним рухатись, але наздогнати його не можуть. Біткоін відривається і йде в потужний біткоін-сезон. Привертає увагу інвесторів, трейдерів. А ми завтра перевіримо моє припущення. Пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. На завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. З вами був Віктор. До зустрічі.